Ланцюг єднання онлайн. Україна відзначає День Соборності. Черговий локдаун, нові обмеження і та сама вакцинація. Боротьба з вірусом триває. 100 мільйонів доларів за інновацію. Ілон Маск обіцяє винагороду за проєкт у боротьбі з глобальним потеплінням. Актуальні та важливі події дня оглянемо у випуску новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю! У Харкові сьогодні день жалоби. Напередодні там сталася пожежа у приватному хоспісі для літніх людей, внаслідок якої 15 мешканців притулку загинули у вогні. І ще п'ятеро, яким удалося вижити, наразі в лікарнях міста. Власника будинку та сімейну пару, яка орендувала будівлю і організувала цей бізнес, а також їхнього адміністратора, затримано. Світлана Шекера розкаже всі моторошні деталі. Це все, що лишилося від пансіонату «Золотий час». Реклама в інтернеті. Ось такий вигляд мали кімнати, куди запрошували стареньких. На другому поверсі мешкали 18 людей літнього віку. Туди селили тих, хто не міг ходити. 15 із них напередодні загинули у вогні. Врятуватися вдалося лише трьом. Було 18 наверху, один витащив, один спустився сам, а другий там ходячий. Витащили, ще одного не ходило. Мінус 3 чоловіка. П'ятеро стареньких, яким пощастило вижити, досі у лікарнях. Один чоловік в опіковому відділенні лікарні невідкладної допомоги у тяжкому стані. 20% опіків. Ще четверо в міському хоспісі. Три чоловіка і одна жінка. Стан задовільний, але є проблема. Не мають доступного повного спілкування. Ми прийняли рішення, що вони всі залишаються у нас. Уночі поліцейські затримали чотирьох причетних до організації роботи цього нелегального притулку. Це власник будинку, орендарі і особа, яка там працювала, завідувала даним приміщенням. Допитано ряд людей, які працювали. Вони надали відповідні покази. Сьогодні усім чотирьом планують вручити підозри. Будемо до суду звертатися щодо брання мір запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Один із затриманих – власник будинку Славі Кокопян. На його прізвище зареєстровано ще три будинки в цьому районі. Ось цей порожніє. Тут також були старенькі та, кажуть, сусіди виїхали. А в цій будівлі по вулиці Переяславській також міститься аналогічний заклад. Двері зачинені та люди тут є. Вимкнене світло. Ось виходять троє працівників. А скажіть, будь ласка, що тут знаходиться за цією адресою? Ви тут працюєте? Ні, я друг сім'ї. Там звичайна родина живе? Да. І вже відночі поліція перевіряє в регіоні ймовірні подібні заклади. По всій Харківській області поліція нарахувала 20 будинків для стареньких, 11 пансіонатів та 30 хостелів. Усіх їх перевіряють. Діяльність подібних закладів держава не регулює. Усі вони працюють як приватні підприємства. Одні просто здають приміщення в оренду, інші винаймають і селять туди людей. Так працюють і приватні реабілітаційні заклади для наркозалежних, і хосписи. Що діється за зачиненими дверима, ніхто не знає. У прокуратурі вже назвали три ймовірні причини займання. Це підпал, необережне поводження з вогнем або несправність електромережі. Дані пустотні, там дерев'яні перекриття, перегородки, от ці всі, вони всі гарячі. І USB покрите, видно було, яким-то згораємим матеріалом, тому що все згоріло. Вже ми приїхали, обогріватели стоять, там обогріватели возле кроваті стоять, масляні, і плюс ще пластик там. Завтра в Україні оголосять загальнонаціональний день жалоби. Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини телеканал «Інтер Харків». Обвал у київському метро. У підземному переході на станції Майдан Незалежності сьогодні вранці зі стелі упала частина підвісної конструкції. На щастя, ніхто не травмований. Причини інциденту з'ясовують. І за інформацією «Київавтодору», капітальний ремонт переходу на Майдані Незалежності робили ще 2002 року, а підвісну стелю ремонтували до Євро-2012 коштом інвесторів. Роботи виконував приватний підрядник. Холодні батареї за чималі гроші. Мешканці одного з київських будинків уже кілька років поспіль в опалювальний сезон отримують лише платіжки за неіснуюче тепло. Люди роздратовані, адже чиновники знають про проблему, але щороку закривають на неї очі. Продовжить тему Анастасія Старовойт. Вже кілька років поспіль мешканці 12 квартир цієї багатоповерхівки у центрі Києва мерзнуть у своїх помешканнях. Кілька градусів морозу за вікном і у квартирі не зігрітися. Температура в великій кімнаті 13 градусів. Йдемте в велику спальню.
А в спальні 10 градусів. Я закриваю ту кімнату, чому? Тому що це невозможно, просто невозможно. От 10 градусів. Власники помешкань – переважно люди похилого віку. На їхні дзвінки і письмові звернення від держструктур – одні відписки. От квитанції на опалення надходять справно. Оце прийшло 1560 за отоплення. За цей місяць 5 днів така холодіна, то що наша платити такою. Робіть менше чи що? Духовку включаю, руку гріб, руки замерзають. То в кармани сунули і все. Утром просипаюсь і як отче наш, 15:51, дзвоню на гарячу лінію, потім дзвоню в диспетчерську, а воз і нині там. Люди розповідають, 6 років тому на опалювальну систему їхнього будинку встановили шайбу, яка обмежує подачу тепла до помешкань. Це ще «Київенерго» вместе з адміністрацією встановили свій режим – 18 градусів. Є норми встановлені, і вони їх нарушати не мають права. Значить, встановлено, кімнати повинні бути не менше 20 градусів, комфортна температура. Кухня 18 і ванна 25. Ванни взагалі не греють батареї. З керуючої компанії, що обслуговує цей будинок, нам відписали. Питання щодо незадовільної температури централізованого опалення – повноваження «Київтеплоенерго». А там, в свою чергу, відповіли. Про проблему вперше почули від нас. Розібралися і дійшли висновку, що теплоносії і температурний графік відповідають нормам. Ми відправили своїх спеціалістів, обстежили систему опалення цього будинку. Зауважень до роботи обладнання не виявлено. Крім того, хочемо сказати, що цей будинок обладнаний вузлом обліку теплової енергії, відповідно до якого мешканці отримують рахунку тільки за вжиту теплову енергію, за фактично спожиту теплову енергію. Для підвищення температурного режиму у квартирах мешканцям пропонують прочистити радіатори. Щоправда, вже після закінчення опалювального сезону. А поки що радять звертатися на гарячу лінію і чекати на відповідь. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». Одним розвага, іншим робота. Десантом в акваторії Каховського водосховища висадилися сьогодні запорізькі рятувальники. Акцію провели, аби попередити рибалок, які масово вийшли на кригу, про небезпеку зимової риболовлі, адже після хрещенських морозів почалася відлига. Там льод зараз отакий, нормально. Про небезпеку, яка може очікувати на Каховському водосховищі, рятувальники попереджають рибалок чи на під'їзді до водойми. Та попри плюсову температуру, ті сміливо крокують в бік моря. По рибу. Ні, купити це не інтерес. Важний сам процес ловлі. І хоча під ногами хлюпає вода, майже сотня рибалок терпляче сидять біля лунок. Ні, хлопці, не клює. Нету рибалки, нету. Видите, ми стоїмо, удочки стоять. Червей самі їдять. З самого утра. З самого утра, ребята, нету нічого. Риба не зайшла сюди. На Каховське море Анатолій із друзями приїхав із Запоріжжя. Ця затока поблизу островів Великі та Малі Кучугури є одним із найулюбленіших місць зимової риболовлі. І водночас одним із найнебезпечніших, додають рятувальники. В цьому місці зустрічаються два русла річок. Річки Дніпро та річки Карачекрак, що призводить до підводного віхорю та розмоїни на кризі. Тому саме тут, кажуть надзвичайники, найчастіше відриває крижини і риболови починають дрейфувати морем. 80-річний пан В'ячеслав – один із тих, хто кілька років тому у такий спосіб мандрував Каховським водосховищем. Тоді йому пощастило. Карась лупить і лупить. І тоді нас оторвало. Ну, льод-то отакий, можна не боятися. Тільки знати, де вийти, і все. Сьогодні співробітники ДСНС вийшли, аби упередити лихо. І нагадати, відлига дуже небезпечна. У випадку, якщо лід розпочав тріскатися, не потрібно панікувати та бігти до берега. Потрібно повільно, не відриваючи стоп від льоду, йти повільно в сторону берега. Якщо ще вчора було мінус 20 морозу, то вже завтра в області очікують до 6 градусів тепла. А це вкрай небезпечно, застерігають рятувальники. І нагадують, як 17 років тому зимова риболовля обернулася трагедією. 13 рибалок, яких відірвало на крижині, так і не повернулись додому. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запорізька область. Перший енергоблок Рівненської АЕС відключили на півтора місяця для ремонту. У прес-службі електростанції зазначили, що роботи планові ведуться за графіком. Понад місяць тому довгострокову експлуатацію першого енергоблоку Рівненської АЕС визнали можливою до грудня 2030 року. Огляд подій у вітчизняній економіці – далі у програмі.
Змінити місце проживання, отримати медичний висновок чи підписати документи онлайн відтепер можна у смартфоні. У Мінцифри анонсували 6 нововведень у додатку «Дія». У віртуальний режим перейдуть деякі адміністративні та фінансові послуги. Зокрема, українці матимуть змогу автоматично зареєструвати бізнес, отримати податкові та інформаційні послуги і повідомити про початок виконання і введення в експлуатацію деяких об'єктів будівництва. Запустити усі ці нововведення обіцяють вже в першому кварталі цього року. Турецький бізнес планує інвестувати в українську портову галузь. Про це повідомили у Мінінфраструктури. У планах реалізації на наступні 3 роки масштабні проєкти залізнично-поромного комплексу та першого і контейнерного терміналів порту Чорноморськ. У разі успішної співпраці обидва проєкти дозволять залучити щонайменше 100 мільйонів доларів інвестицій. Тендер на будівництво Кременчуцького мосту за 11 мільярдів гривень виграла турецька компанія. Переможець торгів знизив прогнозовану ціну вартості робіт на 11%. Як зазначили в «Укравтодорі», наразі єдиний діючий у Кременчуці Крюківський міст в аварійному стані. А найближчі до міста автошляхові мости, які відповідають умовам сучасного руху, розташовані у радіусі 500 кілометрів. Новий міст буде вантовим і матиме 4 смуги руху в обидві напрямки. По обидва боки Дніпра споруда завдовжки 3 кілометри з'єднуватиме головні транспортні розв'язки. Українські ракети планують запускати з північних регіонів Австралії. Держкосмос підписав меморандум про запуск носіїв серії «Зеніт Австралія» з австралійською компанією. Її засновники – вихідці з України. Космодром вирішили побудувати неподалік від містечка Вейп на півострові Кейп-Йорк. Це досить віддалене від цивілізації місце на півночі країни, і воно найближче до екватора. А це вкрай зручно для орбітальних запусків. Перші з них мають відбутися вже за 2-3 роки. У планах щонайменше 5 щорічних місій. Анастасія Старовойт, новини, телеканал «Інтер». На Донбасі від ворожої кулі загинув морський піхотинець. Уже відомо, що це старший матрос, 28-річний Олександр Отреп'єв, родом із Миколаївщини. Він служив у 36-й бригаді, боєць поклав життя в районі Гнутового на Донеччині. На цій ділянці російські найманці вели снайперський вогонь, а також обстрілювали українські позиції з мінометів та гранатометів. І загалом ситуація на Східному фронті різко загострилася. Минулої доби зафіксовано 7 ворожих обстрілів. Окупанти активізували повітряну розвідку та поновили вогонь із мінометів 120-го калібру. З важкого озброєння ворог бив у районі Широкиного на Приазовському напрямі. Детальніше про ситуацію на передовій Ігор Левинок. Засніжений Донбас, передова в районі окупованої Горлівки. Тутешні позиції утримують наші морські піхотинці. Звістка про загиблого побратима схвилювала бійців. Від кулі ворожого снайпера знову загинув наш воїн, морпіх Олександр Отреп'єв. Тихо, воно то тихо, але це таке тихо має бути до пори до времени. У Донбасі і все. Перемир'я воно таке, кажуть бійці. Щоправда, на цій ділянці ворог принишк. І щодо причини того хлопці здогадуються, бо ж у простий бінокль можуть розгледіти позиції неприятеля. Літом їх було набагато більше. За, як поняв, по зарплаті їм урізали, вони трохи перестали то ходити служити. У них тут людей нема. Вони от пишуть, що вони... Дайте людей, бо ви там обіцяли нам людей, а людей пишуть їм, що нема, ждіть, то вони не рипаються. Та окопи і бойове чергування ніхто не відміняв. У Василя сьогодні день народження. Виповнилося 36. Позаранку привітала родина, дружина і 3 синів. Всім привіт. Я вас люблю. А тут вже вітання від побратимів по-простому, по-солдатськи. Давай, Васьок, братан, з днем народження тебе, вітаю. Щастя, здоров'я дітям твоїм, жінки. Василь – кулеметник, а у мирний час працював будівельником, мешкає на Одещині. На війні вже 5-й рік, каже, пішов, аби до його рідної домівки не вдерся руський мір. Щоб не прийшли туди вже, як то кажеться, додому і не почалась війна там. Зараз і дружина вже от 2 роки служить теж в армії. Хто хоче руський мір, купимо білети, навіть поможемо, можемо скинутися. А хто не хоче, залишайтесь тут, ми поможемо відновити це все в Україну. Тож бійці вітають українців із Днем Соборності. І особливо своїм землякам вітання передає кримчанин Ілля. Бо ж знає, що там, на півострові, є чимало співвітчизників, які підтримують єдину Україну і наші Збройні Сили. Привіт в Крим. Хлопці, які нас підтримують, там, які хочуть переїхати сюди. Не скучайте там без нас.
Все буде добре. З Днем Соборності України вас. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Отже, сьогодні в Україні відзначають День Соборності. 22 січня 1919 року у Києві на Софіївській площі проголосили акт злуки українських земель, який об'єднав дві тодішні держави – Українську Народну Республіку та Західноукраїнську Народну Республіку. Головною традицією День Соборності є утворення живого ланцюга єднання. Його започаткували 22 січня 1990 року. Тоді понад мільйон людей взялися за руки і утворили безперервний ланцюг від Києва до Львова. Акція засвідчувала єдність і прагнення українського народу до свободи. З 2000-х років у Києві щорічно влаштовують живий ланцюг уздовж мосту Патона, який об'єднує правий та лівий береги столиці. Цього року через карантин ланцюг соборності відбувається онлайн. 5348 випадків інфікувань ковідом зафіксували в Україні минулої доби. 163 людини померли від недуги, одужали понад 14 тисяч. Найбільша кількість нових захворілих у Києві, на Дніпропетровщині та на Львівщині. Уже понад 56 мільйонів людей у 52 країнах світу отримали перші дози противірусної вакцини. Такі дані навела агенція Bloomberg. Про вакцинацію у світі і водночас про нові обмеження далі в сюжеті. Відкриті внутрішні кордони, але нові обмеження. Лідери країн ЄС підтримують скорочення несуттєвих поїздок громадян всередині Євросоюзу. Про це домовилися під час відеосаміту напередодні. Серед інших можливих новацій – так звані темно-червоні зони, тобто території з найвищим рівнем захворюваності на коронавірус. Громадяни, що пробувають з них, мають обов'язково здати ПЛР-тест. Таку саму вимогу планують запровадити і для подорожувальників із третіх країн, серед яких, зокрема, Україна. Остаточно нові правила оголосять 25 січня. Негативний тест на коронавірус із 24 січня вимагає Франція. Від усіх без винятку країн. Але жителям ЄС, на відміну від інших, не треба відбувати семиденний карантин. Крім того, міністр охорони здоров'я країни не виключає третього локдауну через поширення більш заразних штамів. Але наразі необхідності в ньому немає, каже посадовець, оскільки уже діє низка обмежень. Зокрема, комендантська година з 18 вечора. Американська Pfizer і німецька BioNTech, що спільно виробляють противірусну вакцину, постачатимуть її бідним країнам. Відповідну угоду підписали із Всесвітньою організацією здоров'я у рамках глобальної програми COVAX. Ініціатива спрямована на рівномірний розподіл вакцин у світі, участь у ній бере і Україна. Водночас, як повідомляє Reuters, партії для небагатих препаратів Pfizer BioNTech будуть невеликими і призначатимуться лише для медичних працівників. Вакцина китайської компанії Sinovac ефективна загалом на 50,38%. Про це повідомив виконавчий директор. Такий результат він назвав хорошим. Третя стадія випробувань пройшла в Індонезії, Бразилії і Туреччині. Всюди показники ефективності були різні – від 65 до 91%, залежно від ступеня ризику пацієнта. Також у Sinovac заявили, що їхній препарат ефективний від більш заразного британського штаму. Саме цю вакцину купує і Україна. Контракт уклали на 1 900 000 доз. Їх мають поставити у лютому. У кінотеатрах, музеях, мечетях та на стадіонах вакцинація у Великій Британії набрала шалених обертів. За тиждень щеплення зробили 2 мільйонам людей і зупинятися на цьому не збираються. Як проходить імунізація в Україні, розкаже Світлана Чернецька. Давно до кінотеатрів не шикувалися черги. Утім, ці люди чекають не прем'єри фільму, а захисту від коронавірусу. У приміщенні організували центр з вакцинації. Через локдаун кінотеатр і так не працює. А завдяки розташуванню у середмісті місцевим сюди зручно добиратися. Тут дуже приємно та багато вільного місця для усіх. Дуже гарна ідея використати зал для вакцинації. Шкода лише, що нам не показали кіно. 65 англійських кінотеатрів тепер перетворилися на медичні заклади. Перепрофілювали також спортивні центри, музеї, виставкові зали, церкви та мечеті. Ми були дуже раді, що вибрали нашу мечеть. Тим паче, що мусульманська громада зазвичай доволі скептично налаштована щодо вакцинації. А таким чином ми підкреслюємо, що щеплення безпечні, ефективні та дозволені релігією.
З кожним днем вакцинація у Британії набирає обертів. За останню добу тут зробили щеплення майже 400 тисячам людей. А всього за тиждень сироватку отримали 2 мільйони громадян. Сьогодні ми відкрили ще 65 додаткових точок вакцинації в аптеках. І це дуже важливо, бо вони у серці локальних громад. Це звичні місця для людей. Отже, їм буде комфортніше приходити в аптеки. І ми зможемо вакцинувати ще більше мешканців. До середини лютого уряд сподівається вакцинувати усіх людей із груп ризику. Це ті, кому за 70, медичний персонал та пацієнти з тяжкими хронічними хворобами. І завдяки цьому стане можливим послаблення карантинних обмежень в країні. Я радий відзвітувати, що ми вже використали 5 мільйонів доз вакцини. Їх отримали понад 4,5 мільйони людей. Ми робимо щеплення значно стрімкішими темпами, аніж будь-хто в Європі. Вдвічі швидше, аніж у Франції, Іспанії чи Німеччині. І це лише початок. І вперше від початку зими блиснуло світло в кінці тунелю. За останніми показниками, в країні знижується швидкість розповсюдження інфекції. Кількість нових випадків коронавірусу падає, а у лікарні за минулу добу надійшло менше пацієнтів, аніж виписалося. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». 10 пунктів Байдена. Президент Сполучених Штатів запровадив нові заходи у боротьбі з коронавірусом. Серед них обов'язкове носіння масок у приміщеннях і збільшення числа тестів. А от план вакцинації населення команді 46-го президента доведеться розробити з нуля, оскільки, як виявилося, у Трампа жодної стратегії не було. Боротьбу з пандемією Байден ще під час виборчої кампанії назвав проблемою номер один, і це не просто політика, а війна, заявив тепер уже президент. Його нововведення виявилися ще суворішими, ніж очікували у Штатах. Про все розкаже Дмитро Анопченко. Те, що Джо Байден почне із перших же днів посилювати карантинні заходи, було очікувано. Втім, нові його розпорядження ще більш жорсткі, ніж припускали. І ще більше закривають Америку для світу. Ось головне. Для тих, хто відвідує Штати, тепер запроваджують обов'язкові тести на ковід. Перший ще за кордоном, перед тим, як вилетіти до Америки. Другий вже тут, у Сполучених Штатах, перед поверненням, перед тим, як сісти у літак. Ну, а ще з'являється обов'язковий карантин. Раніше, якщо тебе вже на кордоні пропустили, то загальної вимоги щодо самоізоляції в Америці не існувало. Щодо тестів, а цей процес ще за Трампа починали, авіакомпанії тепер зобов'язують не допускати на борт пасажирів, які не надіслали їм заздалегідь довідку, що аналіз негативний, або не покажуть її на чекіні та під час посадки. І тут є дуже важливе обмеження. Довідка діє рівно 72 години. Якщо твій рейс раптом затримується і вилітає зі значним запізненням, а цей термін сплив, то у літак не пустять, навіть якщо тест був дійсним у момент реєстрації на рейс. Як стануть враховувати час, поки що не зрозуміло. І карантин – особиста вимога Байдена. Буде це 10 чи 14 днів. І як туристів контролюватимуть, тобто чи запровадять мобільний додаток, як в Україні, поки що не сказали. А наймовірніше і для контролю над туристами, і для зберігання результатів тестів все ж випустять спеціальний мобільний додаток. Адже зараз авіакомпаніям достатньо навіть скріншоту на твоєму мобільному телефоні. І не таємниця, що люди часто їх підробляють, малюють у фотошопі. І в серії коронавірусних указів Байден спеціально передбачив контроль над тим, щоб не було цих підробок і цього шахрайства. Ще одне обмеження від Байдена. Подорожі до Америки з Європи та навіть транзит через аеропорти ЄС так і не дозволять. Трамп в останній день при владі скасував свій же указ і розпорядився вже із 26 січня пропускати пасажирів з європейських країн, Британії, Ірландії та навіть Бразилії. Але речниця нової команди повідомила. Порадившись із медиками, Байден вирішив і це рішення попередника скасувати. Тобто зберегти заборону для іноземців відвідувати Штати, якщо вони летять з ЄС, через ЄС або за останні 14 днів були на території Євросоюзу та Великої Британії. Українцям це ускладнює життя тим, що летіти в Штати можна лише з пересадкою через Стамбул. Ну, а найгірше, що може статися із кожним із нас, це застрягти в дорозі. Уявіть, ти у Сполучених Штатах, і перед тим, як повернутися додому, перед посадкою у літак, симптомів немає, а тест позитивний. У такому разі авіакомпанія в перевезенні відмовить і доведеться залишатися у Сполучених Штатах. Або відвідуєш на вихідні сусідню Мексику, і там тест виявляється позитивним. У такому разі навіть громадян Сполучених Штатів додому не пропустять. І поки не вилікуєшся, доведеться бути десь за кордоном.
Тож і сподівання на відновлення туризму марні. І з новими обмеженнями люди ще більше будуть відмовлятися від авіаподорожей і сидітимуть вдома, навіть якщо дуже треба було полетіти. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу «Інтер». Заробити 100 мільйонів доларів пропонує американський підприємець і винахідник Ілон Маск. На своїй сторінці у Твіттер він оголосив конкурс технологій уловлювання та зберігання вуглекислого газу. Усі подробиці пообіцяв повідомити наступного тижня. За даними Міжнародного енергетичного агентства, зараз у світі вже працює 20 різних систем, які запобігають потраплянню СО2 в атмосферу. І ще 30 отримали сертифікати за останні 3 роки. Але щоб зменшити викиди і врешті стримати глобальне потепління, потрібно більше зусиль, кажуть науковці. Нові проекти допоможуть знизити показники щонайменше на 1/5, а видатки урядів на вирішення кліматичної кризи таким чином скоротяться на 70%. І це всі повідомлення випуску. Нагадаю, що рівно о 20:00 на вас чекатиме випуск подробиць. Не пропустіть, а я з вами прощаюся рівно на тиждень. На все добре.